На календарі 12 грудня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 26 хвилин. Захід о 16.05. Місяць у Козерозі. Йде друга місячна доба. За народним календарем 12 грудня відзначається День пам'яті святого Парамона. У народі цей день називався «Задуй поли» або «Засніжи доли», оскільки для цього дня характерні сильні морози і сніг. З Парамона земля кам'яніє, річка застигає. Якщо цього дня снігу багато випаде, то бути хурделицям весь тиждень. А якщо сніжинки стали великими, значить буде відлига. Якою буде погода сьогодні, 12 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 12 грудня 2015 року у Миколаєві та області очікується похмура погода. Хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Без опадів. Вітер південно-західний – 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск – 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря – 70%. У Миколаєві нічна температура – мінус 5 градусів, а в день – плюс 2. На території області – у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 1, мінус 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 2, плюс 5 градусів. Це був прогноз погоди, а далі – гороскоп на 12 грудня. Що віщують нам зірки? Овен. Агресивність і пристрасть до лідерства можуть ускладнити відносини з партнерами та колегами. У цей день ви не будете схильні рахуватися з іншими. Хибна впевненість у неправомірності думки оточуючих вас людей, егоцентризм можуть призвести до фінансових втрат або великого скандалу. Тілець. Будьте обережними і більш стриманими у фінансових справах. Можливо, вам доведеться змінити манеру поведінки і ставлення до деяких знайомих. Гнучкість допоможе вам вирішити різного роду конфлікти. Утримайтеся від експериментів і дійте старими, перевіреними способами. Близнюки. День пасивний може скластися дуже невдало через потурання власним слабкостям. Сьогодні навколишній світ ніби відображає вашу внутрішню сутність. Відмовтеся від спілкування із неприємними людьми. Стримуйте свою надмірну турботу про близьких. Як не дивно, це може дати привід для неприємностей. Раки. День буде вельми сприятливим для звернень до громадських організацій та державних інстанцій. Ви можете скористатися ним для вирішення різного роду конфліктів. Не забувайте, що відмова в останній момент від взятих зобов'язань може завдати непоправної шкоди вашій репутації. Леви. Не квапте події, інакше можете зробити серйозну помилку у сфері професійної діяльності або в особистому житті. Самовпевненість у поєднанні з довірливістю можуть призвести до фінансових втрат або великого скандалу. Діва. День пасивний. Постарайтеся зайняти вичікувальну позицію. У цей день ви не будете схильні рахуватися з іншими. У вас може виникнути сумнів у правильності поглядів оточуючих вас людей. Велика ймовірність проблем зі здоров'ям. Терези. День буде дуже сприятливий для угод та відряджень. Не звертайте уваги на дрібні неприємності. Пройде час і все владнається. Сьогодні посилиться інтуїція. Можливі віщі сни. Скорпіони. Край несприятливий день. Відмовтеся від операцій, судових справ, поїздок і відряджень. Ви зможете уникнути багатьох неприємностей, якщо будете більш обережними. Адже, зневажаючи небезпеки, ви не можете оцінити їх по достоїнству. Стрілець. Життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Зростають творчі здібності та інтуїція. Цей день – початок вашого творчого підйому. Проте обставини можуть скластися дуже невдало через ваше потурання власним слабкостям. Козиріг – несприятливий день для початку нових справ, планування сімейних та інтимних стосунків. Життєвий потенціал знаходиться на низькому рівні. І велика ймовірність проблем зі здоров'ям. Водолій – день сприятливий для короткочасних поїздок і ділових зустрічей.
У спілкуванні з діловими партнерами слід правильно вибрати момент, щоб розставити необхідні акценти. Займіться плануванням своєї діяльності. Риби. Сприятливий день для поновлення і омолодження. Велика ймовірність щасливих збігів обставин, в результаті яких ваше фінансове становище покращиться. Багатьох риб буде переповнювати почуття ніжності і любові. Таким на сьогодні був астрологічний прогноз. Приємного вам продовження дня!